вас на телеканалі «Миколаїв» на годинку 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. Відбулось підписання меморандуму про долучення Миколаївщини до всеукраїнського проєкту фонду Порошенка «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації». Свої підписи поставили від фонду Марина Порошенко, від області, перший заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Бонь. Метою сьогоднішнього візиту є підписання меморандуму про співпрацю між фондом та Миколаївською облдержадміністрацією, а також підписання меморандуму між облдержадміністрацією та головами РДА, міськими головами та головами ОТГ. Тому із великою повагою Марина Антонівна системно особливо. Дякую, я дуже рада сьогодні знов приїхати на Миколаївщину. І сьогодні дуже важлива подія. Миколаївщина долучається до всеукраїнського проєкту по впровадженню інклюзивної освіти. Голова фонду Марина Порошенко розповіла про роботу фонду в царині інклюзивної освіти. Далі підписали меморандум. Відвідала перша леді виставку обладнання для сучасної школи. Устаткування для класів за програмою «Нова українська школа» та інтерактивне обладнання для інклюзивної освіти – все це можна побачити на цій виставці. Пишаємося тим, що повністю розроблена тут. У нас відібрали психологи, там є тести, там є затримання, там є напередження. Дійсно, в інклюзивний освітній простір ще включено близько тільки 1% від дітей з особливими освітніми потребами. Але, як ми сьогодні почули, вже ведеться дуже активна робота підготовча. І я впевнена, що вже в найближчому майбутньому, з 1 вересня, я думаю, що ми вже отримуємо зовсім інші показники. Інтерактивне обладнання тестували і діти з інвалідністю. Микита каже, це і гра, і одночасно реабілітація. Розвиває дрібну моторику. Виїжджають от із того... Отсека отакої, така деталька. І ви просто берете этот комбик і підсоєднюєте його. Ну, мені не сильно вийшло. Єгор – учень звичайної школи. Хлопцеві сподобалась інтерактивна пісочниця. Оцінила винаходи його мама. Я б хотів би бачити інтерактивну пісочницю і скверні ігри, тому що там можна будувати свій мир, і там, коли щось робиш, воно повторює і робить так мир. На мій погляд, це дійсно для того, щоб сучасна освіта була повноцінною, діти могли розвиватись. Те, що тут представлено, хотілося б в школу мати все. Діти грали і навчались, тестували все – від меблів до інтерактивних пісочниць та підлоги. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Кривоозерському районі внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинула водій. Аварія сталася на автодорозі Київ-Одеса у Кривоозерському районі. Водій, керуючи автомобілем Hyundai Accent, їхала з Одеси до столиці. Не впоравшись із керуванням, в'їхала у відбійник. Автомобіль загорівся. Пасажирка госпіталізована, а водій від отриманих травм загинула на місці. Відкрито кримінальне провадження, обставини, за яких сталася аварія, поки з'ясовують поліцейські. На цьому завершимо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.